8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Сьогодні день пам'яті героїв Небесної Сотні. 4 роки тому, 20 лютого, сталося найкривавіше протистояння Революції Гідності. У центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по людях, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 отримали поранення, сотні були заарештовані та зазнали тортур. У багатьох містах України та світу відбудуться церемонії вшанування героїв. У Києві відслужать панахиду. За загиблими запалять свічки пам'яті. Один український військовий загинув, і ще 4 поранені в зоні АТО минулої доби. Двоє з них підірвалися на ворожій міні під час виконання бойового завдання. Російські найманці 12 разів били по наших позиціях на Донецькому і Луганському напрямках. У районі Кримського ворог застосував 82-міліметрові міномети. З них, а також із гранатометів і кулеметів, обстріляли опорні пункти сил АТО неподалік Пісків. Вогонь окупанти вели поблизу Гладосового, Світлодарська та Широкіного. Загадкова смерть 5 людей на Дніпропетровщині. В одному з приватних будинків селища Аули правоохоронці виявили тіла 3 чоловіків і 2 жінок без ознак насилля. Відомо, що господиня будинку працювала фельдшером у швидкій, їй було 27. Версію про отруєння чадним газом не підтвердили фахівці. У поліції не виключають і отруєння оковитою. На столі у будинку стояли пляшки зі спиртним. По прибытию аварийной газовой службы концентрации газа в помещении, где потерпевшие, обнаружено не было, что не могло повлечь, ну, скажем так, с нашей версии гибели данных людей. Полиция именно рассматривает данное происшествие как несчастный случай. Это отравление неизвестным веществом. Либо это угарный газ, либо отравление алкоголем. Скандал в одній зі шкіл Дніпра. Шкільні офіцери зафіксували факт булінгу. Жертвою цькування став учень 5 класу. Зараз хлопчик не ходить до школи, ним займаються психологи. Директора звільнили, класний керівник на лікарняному. Чиновники від освіти проводять внутрішні розслідування. Докладніше в наступному матеріалі. Цькування Сергія почалося ще кілька місяців тому, розповідає мама. Однокласники постійно знущалися над хлопцем, і вона попросила перевести його в інший клас. Але краще не стало. Ребенок позвонив мені по телефону і з надривом в голосі плакав і кричав: «Мамочка, родна, забери мене, пожалуйста, з цієї школи». Я говорю, що произошло? Діти зібрали петицію і во время перемени тикали мені її в нос і говорили: «Ми зібрали петицію, підписали, і тепер тебе точно виганять з класу». Родина переїхала до Дніпра з Торезу у 2014-му. У сім'ї 5 дітей. 2 хлопців вчаться у 52-й школі. У 5 років Сергій переніс інсульт. Коли мати звернулася до вчителя, та відповіла: «Працювати з вашою дитиною дуже важко. Забирайте документи, йдіть». Після розголосу історії у Фейсбук в історію втрутилися шкільні офіцери. Ця дитина навчалась спочатку в одному класі, там нібито її цькували. Керівництво школи вирішило перевести до іншого класу. Там трошки вже ситуація змінилась, нібито вже він проявляв агресію до своїх однокласників. І як відповідь вони почали, власне, ставитись до нього так з цькуванням. У школі винним у всьому вважають лише Сергія. Класний керівник навіть завела для нього індивідуальний щоденник поведінки. Зараз вчителька на лікарняному. Телефоном розповіла: галас здійняли марно. Такі мілкі проблеми не вирішуються всі внутрі класу. Там нічого не було якогось, ну, серйозного, я вважаю. Потому что часто дети друг на друга жалуются, потом мирятся. Я его не дам в обиду от всех. Извините, 28 человек, один ребенок обидеть в апріорі не може. Розбирається у тому, що сталося у 52-й школі, і чиновники директора вже звільнили. Порушення по це і педагогічної етики, і посадових обов'язків, і створення конфліктної ситуації. Там ще потрібно вказати, що психолог не працював. Історія Сергія не виняткова. Цькування учнів однокласниками останнім часом почастішали. Минулого року тільки у Дніпрі було зафіксовано 9 подібних випадків. Олена Мандалюк, Євген Кондосов, новини телеканал Інтер, Дніпро.
У Києві черговий будівельний скандал. Мешканці Дарницького району виступають проти зведення багатоповерхівок, буквально впритул до їхніх помешкань. Переконують, будівництво абсолютно незаконне та відбувається з численними порушеннями. Це підтверджує рішення суду про заборону будівельних робіт на цій ділянці. Але багатоповерхівка стає дедалі вищою, роботи не припиняються. У ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Того, що ви зараз бачите на екрані, за документами не існує. В офіційних паперах це зовсім не висотні 25-поверхові будівлі, а маленький оздоровчий комплекс на 3 поверхи заввишки. На повністю нарушено цільове назначення землі, відсутствує дозвільна документація, ведеться вопреки запрету рішення суду і при відсутності повного дозвільного документа. Це будівництво знаходиться в перечні строїк, які відноситься к самочинним по КМДА, але, тим не менше, стройка продовжується. Коли мешканці будинку зрозуміли, що впритул до їхнього житла зводять цілий висотний комплекс, почали бити на сполох. Суд заборонив проводити на будівельному майданчику будь-які роботи. Утім, перша черга будинку вже заселена, а друга споруджується ударними темпами, а у відділу продажу квартир кипить робота. Щоразу, коли мешканці сусідньої багатоповерхівки, які потерпають від будівельного свавілля, викликають правоохоронців, будівельники, як за командою, зупиняють роботи. Тройка стоїть. Як це стоїть? Генератор працює, тройка. Люди на люльці тільки що поїхали. Так це вже ось тут вона жила секція. Заборонено проведення будівельних робіт. Там кладка кладеться. Слідчому, який приїхав зафіксувати незаконне будівництво, залишається лише руками розводити. Його навіть на будівельний майданчик не допустили. На даний момент, то я не бачу, не зафіксована робота. Тим часом під впливом незаконного будівництва сусідній будинок вкривається тріщинами. А після того, як власники незаконних висоток нелегально під'єднались до каналізаційної мережі, від перевантаження нечистоти виливаються просто на поверхню. Вони підключились до нашої каналізації. Переповняється. Ми ці служби аварійні викликаємо раз в тиждень. В общем, кошмар. Ці тріщини, які відбуваються в домі, вони, звісно, пугають, тому що ми, в общем-то, довгострочно тут плануємо жити. Окна абсолютно закопчені, тобто вони миють їх регулярно і постійно чорний слой. Нещодавна історія будівельного протистояння набула нового імпульсу. Активістів, які борються проти незаконного будівництва, звинуватили у запуску квадрокоптерів з вибухівкою на території нового комплексу. Вмілись ко мені в квартиру. Вони провели у мене обыск, і річ йшла про вибухові пристрої і про якісь квадрокоптери. Ну, у мене є тільки підозрення, що це ізначально якийсь план, який реалізується для дискредитації жильців нашого дому. А поки правоохоронці заводять чергову кримінальну справу про незаконне спорудження, скандально багатоповерхівку продовжують добудовувати. Ольга Клюєва, Даніель Косуковський, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 17 людей загинуло у столиці Мозамбіку, Мапуту, внаслідок обвалу на місцевому звалищі. Гора сміття завишки 15 метрів рухнула на прилеглі житлові будинки. Звалище підтопили сильні зливи, що тривали кілька днів. За словами рятувальників, під уламками може бути ще чимало постраждалих. Місцеві чиновники заявили, що житло поблизу гігантського смітника було зведено незаконно, а мешканців неодноразово просили залишити небезпечний район. Лівійська берегова охорона зупинила понад 300 мігрантів, які намагалися потрапити до Європи на 2 гумових човнах. Серед затриманих 35 жінок і 1,5 десятка дітей. Це здебільшого біженці з Чаду, Нігерії, Малі та Кот-Дівуару. Нагадаю, на початку місяця поблизу Лівійського узбережжя потонув човен із мігрантами. Тоді загинуло близько 100 осіб. Найпопулярніша для нелегалів у ЄС – Італія. З початку року туди з Лівії прибули понад 3,5 тисячі біженців. Євросоюз вимагає від лівійської влади блокувати міграційні канали до Європи. Замах на представників польської влади. Співробітники Агенції з внутрішньої безпеки Польщі затримали мешканця міста Ольштин, який планував вбивство керівників країни, зокрема президента Анджея Дуди. За версією обвинувачення, чоловік готувався близько 3 років та назбирав понад 300 кілограмів вибухівки. Крім того, під час обшуків у нього виявили 25 одиниць зброї і 25 тисяч патронів, а також листівки, у яких містилися заклики припинити коритися органам влади. На кого конкретно підозрюваний готував замах і яким чином мав його влаштувати, не розголошують.
У швейцарському Базелі відбувся традиційний карнавал, найбільший в Україні. Окрім традиційних костюмів відьом, клоунів для ходи підготували чимало сатиричних образів. Учасники несли карикатурні зображення американського президента Дональда Трампа, британської прем'єрки Терези Мей і лідера КНДР Кім Чен Ына. Саме за такий гумор карнавал у Базелі вважають об'єктом нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. На мою думку, сатирична частина свята найважливіша. До того ж, це визнало ЮНЕСКО. Це не просто жарти, а дзеркальне відображення того, що коїться у нашому світі. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.